Нарибалив майже на 13 тисяч. Незаконну у гори рибалку спіймали на гарячому на ставку біля Парафіївки, що на Прилуччині. 13 червня до Прилуцького районного відділу поліції надійшло повідомлення про те, що на ставку Вічнянській громаді працівники рибного контролю затримали чоловіка, який займався незаконним промислом, а саме виловлював рибу за допомогою заборонених знарядь лову – ятерної сітки. Увесь браконьєрський улов – це 12 кілограмів молоді карася сріблястого та знаряддя незаконного вилову правоохоронці вилучили. Слідчо-оперативна група Прилуцького районного відділу поліції, яка прибула на місце, вилучила знаряддя лову – це 6 ятерних сіток, майже 750 штук незаконно здобутої риби, карасі та човен. В подальшому виловлену рибу було відпущено до водойми. На гори рибалку відкрито кримінальне впровадження за частиною першої статті 249 Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним промислом». Такі дії караються штрафом від 17 до 51 тисячі гривнів або обмеженням волі на строк до 3 років. Наразі поліцейські нагадують про заборону любительського рибальства в весняно-літній період та про дотримання встановлених обмежень під час риболовлі на водоймах не більше 3 кілограмів улову на одного рибалку.